Час новин на 34-му каналі. У студії Ольга Овсієнко. Події вівторка. В деталях від наших журналістів. Електротранспорт під прицілом. Трамвай пошкодили, водій постраждав. Спиток – не збиток. Вже вкотре спробують знести кіоски на інженерній. Передноворічна економія. Чи можна заощадити на передсвяткових акціях? Електротранспорт Дніпра досі під прицілом. Пошкоджене лобове скло 12-го трамвая. У той час у вагонах перебувало близько 30 пасажирів. Від осколків поранення дістав водій. Що то було – куля чи камінь? З'ясовувала Наталя Куліді. Їхала звичайно з правої машини, з лівої машини. І такий легенький хлопок, і розсипається стекло в дріб'язі, і падає все це на мене. Валентина одразу перевірила, чи не травмувались пасажири. Потім усіх випустила. У самої жінки глибокий поріз на пальці. Водій трамвая не розуміє, чому розбилось лобове скло. Щось утверджувати конкретно теж не можу. Камня не було. Якби був камінь, він би був. А так його не було. Що це було, я не знаю. Пасажири там між собою толки вели різні. Суперечки з приводу, була це зброя чи щось інше, розгорілися і у соціальних мережах. Со слов очевидца, похоже на стрельбу из травматического оружия. Это уже третий случай за последние пару месяцев. Для травмата калибр великоват. Думаю, самопал. Даже могу предположить, что до этого тестили самопал. У поліції поки що не підтверджують, що скло пошкодили зброєю. Але цю версію не спростовують. Наразі ми будемо проводити повторне обстеження вказаного трамваю для того, щоб встановити, чим саме було пошкоджене вказане скло. Можливо, знайдемо кулю або гільзу. Директор міського департаменту транспорту розповідає про збитки, яких зазнало трамвайне депо. Заміна непосередньо стекла лобового там буде стоїти порядка 2,5 тисяч. Но если оценивать косвенный убыток, то, соответственно, произошел случай порядка 18:30, это час пик вечерний, вот, и остановили движение по маршруту порядка полтора часа. Нагадаємо, у листопаді хулігани схожим чином пошкодили два тролейбуси та трамвай. Поки що, кажуть правоохоронці, винних у жодній з чотирьох справ не знайшли. Наталя Куліді, Віталій Правдюків, Генрост. Деталі. Вулицю Інженерну розчистять від кіосків. Четверте – прибрати всі незаконні МАФи. Там спробують 16 грудня. Нагадаємо, перша хвиля знесення була наприкінці вересня. Тоді демонтували близько 70 кіосків. Дві наступні чистки скасували. У п'ятницю планують знести 65 конструкцій. Кінцева мета міської влади – відкрити автомобільний рух на вулиці Інженерні. Підприємцям вже запропонували переїхати на сусідній ринок, але люди не згодні. Єдиним документом, згідно якого кіоск може стояти на території міста Дніпропетровська, є паспорт прив'язки об'єкта. Оскільки всі кіоски, які стоять на вулиці Інженерної, не мають паспорту прив'язки, вірніше, ні один із них його не має. Соответствующим образом эти киоски не могут являться законными. Они нам пообещали, сказали, снесите старые киоски, постройте здесь новые, как они хотят. Ну, как на Боброва они говорят, что сделали все красиво. Мы там навели порядок. Вместо старых построили новые, и вот буквально два месяца, и начинается опять терроризирование наших предпринимателей. Окріп зі стелі, другий день квартири мешканців на провулку Архітектурному затоплює гарячою водою. Будинку вже декілька років поспіль. Рвуться труби, коли вмикають опалення. Люди готові відмовитись від теплих батарей, але комунальники проти. Деталі у сюжеті Христини Темченко. Максим прокинувся о пів на третю ночі через дзюрчання води. Коли увімкнув світло, побачив повністю мокру стелю. Гаряча вода лилася прямо йому на ліжко. Лилось, ужас як. Я 3 халати поміняла. Залез потім на кришу, глянув, що там прорвало. Потім вже якось взяли ключі від підвалу, перекрили отоплення повністю. І чекали, поки мені все стече з системи. Ну, це ж теж не діло, бігати постійно. Ну, о, вже всі обої. Подставали. У такій ситуації опинилися і жителі поверхом нижче. Спасибо сусідам, що допомогли і відра, і тазики підставити, кроваті відвинули, а то воно бризги летіли і на кроваті, і везде.
Через старі комунікації подібні аварії в будинку трапляються щороку. Як наслідок, зі стін сиплеться штукатурка, а фундамент тріснув. Люди ладні взагалі відключити централізоване опалення, аби зупинити руйнацію. Писали, що відключити. Ще літом зареєстровано. Це було ще десь 19 іюня. Вот это все. Нічого теж відповіді нам не дали. І теплоенерго ми обратились, це ж я говорю вам, дві тижні вже, то сам і завтра, мабуть, треба йти і ще раз якесь заявлення писати. Управління житлово-комунального господарства відключати централізоване опалення відмовляються. Кажуть, зробити це буде можливо тільки тоді, коли всі жителі перейдуть на індивідуальне. Отримати дозволення на установку індивідуального отоплення, і він теж є. Тобто написати заявлення в комісію, комісія розглянуть, і якщо є така можливість, дадуть дозволення. И жители за свой счет купят котлы, переделают систему отопления у себя в квартире и будут отапливаться индивидуально. Наразі 90% мешканців будинку вже мають автономне опалення. Решта не в змозі встановити індивідуальний котел. Пропозицію комунальників відремонтувати централізовану систему жителі відхилили. Всі будуть отаплюватися, хто чим може. Ну, це отоплення вже себе і жило. Місцеві надалі планують збирати підписи і передавати їх до управління житлово-комунального господарства. Надіються, таким чином зможуть відмовитися від централізованого опалення. Христина Темченко, Олександр Лаур, деталі. Нові апарати для штучної вентиляції легенів закупили для лікарні Мечникова. Їхнє програмне забезпечення дозволяє підібрати індивідуальні режими навіть найважчим пацієнтам. Уже більше як місяць там працює ангіограф. Медики кажуть, хороша техніка дозволяє проводити своєчасну діагностику та якісне лікування. На 2016 год запланирована закупка более 50 единиц техники на сумму около 140 миллионов гривен. На данный момент практически все закупки завершены, поставка состоялась. На сегодня тоже больница Мечникова получила 8 аппаратов искусственной вентиляции легких. Это те аппараты, которые выходят из строя, наверное, наиболее часто, учитывая поток пациентов. Благодаря хорошей аппаратуре эти больные, эти пострадавшие, эти раненые выживают. Этот аппарат, который считает и объем легких, и подогревает смесь, позволяет таким тяжелым больным выживать. Вони роблять все разом. Після обстрілу Новобахмутівки Валентина Мамедова залишилася інвалідом. Пенсіонерка не ходить і потребує догляду. З домашньою роботою їй допомагає впоратися онука. Як виживають? Далі. Двері в комору 9-річна Настя відчиняє неохоче. Всередині незатишно. Звідси спуск у підвал. Саме там довелося провести багато ночей. І тут загриміло все, задрожало, світ виключився. Я дуже боялася, отак от зійшлась. Проте ще більше дівчинка хвилюється за бабусю. Спуститися в укриття Валентині Мамедовій не під силу. Вона ледь просувається на милицях. Пройди трохи, дихну, що ж. Отак ми ходимо. Сил немає дійти навіть до сусідньої кімнати. Безпомогний чоловік і все. Не хочеться з костелями ходити. Два роки тому, рятуючись від обстрілу, Валентина Іванівна підсковзнулась у дворі і травмувала шийку стегна. Кілька годин пролежала на морозі. Я не могла піднятися, я стала гукати. У мене вдома нікого, навіть ні внучки, нікого не було їх вдома. Я гукала, поки сусідка почула, через дорогу так от сусідка. Через обстріли швидка так і не приїхала. Дістатися до лікарні не було коштів. Останні гроші Валентина Мамедова віддала на навчання онуки. У селищі цілий рік не працювала школа. Ми нанімали на дому, ходила жінка, преподавала їй на дому уроки. Щоб не пропустити. Зараз Настя навчається у 4 класі. День розписаний по годинах. Працювати доводиться за двох. Отак я її ношу. Кожен день по 5 відер вдома. Бабушки допомагають. Мама дівчинки цілодобово на роботі. Сім'ї потрібні дрова. Їхній запас уже закінчується. Спасибо їм, що вони присилають вода. Дуже велике спасибо, допомога дуже велика. Настя радіє борошну і соняшникові олії. На вечерю будуть улюблені пиріжки. Ріната Ахмєта, я дуже благодарю, дуже-дуже. Я от зараз обращаюсь, якщо він дивиться цю програму, я його дуже благодарю за те, що він
щедрый, добрый и в крутую минуту может помочь детям и взрослым, особенно инвалидам. Вечори дівчинка проводить з бабусею, разом вони мріють. Практично всі сім'ї страждають від того, що йде війна. От моя мечта, щоб ніхто не болів, щоб бабушки от цієї проблеми не було, щоб завжди був мир і спокій без війни. Моя помічничка, моя. Оксана Корчма, Євген Якунін. Деталі. У міськраді вшанували ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. У мерії подякували героям, які, ризикуючи здоров'ям, усували наслідки аварії. Більше як 30 чоловік нагородили почесними медалями захисника вітчизни та медалями за жертовність та любов до України. Також пообіцяли надалі підтримувати родини ліквідаторів фінансово. У 2017 році ми збільшили фінансування відповідних програм соціальної захисту. Еще дополнительно на 1 000 000 гривен. И в дальнейшем будем уделять всемерное, всеобъемлющее внимание вопросам социальной защиты ликвидаторов, их семей и вдов. Я часто выступаю в школах, в разных учреждениях. Мне приятно, когда нас не забыли. Самое главное. Самое главное, не забыли. На Дніпропетровщині повітряний апарат захищає ялинки від вирубки. Невеликий безпілотник, оснащений камерою відеоспостереження. Він може патрулювати територію на відстані близько 60 кілометрів. Відеосигнал передається з повітря на землю. Поліцейські можуть бачити зображення в реальному часі. У разі виявлення незаконних лісорубів на місце прибудуть автопатрулі та кінна поліція. Залучені кавалерійський взвод, полк особливого призначення поліції «Дніпро-1» та співробітники Головного управління національної поліції. З використанням спеціальної техніки, в тому числі літальних апаратів, радіус дії якого більше 60 кілометрів, а також з використанням автопатрулів та нарядів, як я вже зазначив, це конного взводу. Підготуватися до Нового року і заощадити. У супермаркетах стартували передсвяткові акції. Деякі продукти можна купити вдвічі дешевше. Чим треба запасатися вже сьогодні? А з чим ще можна почекати? Дивіться у наступному сюжеті. У великих супермаркетах оголосили передноворічні знижки на м'ясні продукти, цитрусові і червону ікру. Баночку делікатесу пропонують за 55 гривень, лимони – 25 гривень – це кілограм. Знижки на рибу і м'ясо – під 30%. Однак ажіотажу серед покупців немає. Чекають ще більшого здешевлення перед самим святом. Перед Новим роком. Прямо перед Новим роком? Десь там 30-го, 31-го. Алкоголь вже пораніше, мабуть, стоїть закупити. З покупкою м'яса експерти радять не поспішати. Ціни, які з осені впали на 10%, якщо і піднімуться, то тільки на ринках. У супермаркетах свинина залишиться не дорожче, як 70 гривень за кілограм. На сьогоднішній день багато країн закрили експорт української свинини і курятини, тому що в Україні обнаружений птичий грип і, відповідно, чума свинина. Більше продукції залишається на внутрішньому ринку і, відповідно, це тягне за собою зниження ціни. Передсвятковий ажіотаж не торкнеться і вартості вітчизняних овочів. Цього року в Україні зібрали хороший урожай. А ось покупку несезонних овочів і імпортних цитрусових відкладати на останній момент не варто. Наразі на оптовому ринку кілограм турецьких мандаринів коштує 20 гривень. Але ближче до Нового року ціни будуть рости. Ми очікуємо подорожчання в межах 20%, 10-20%. Тільки за рахунок підвищеного попиту. При умові, що курс гривні буде залишатися стабільним, бо ціни на імпортні овочі та фрукти знаходяться в прямому зв'язку з курсом національної валюти. Чим ближче Новий рік, тим вищі ціни на ринках, попереджають експерти. А ось супермаркети, навпаки, будуть змагатися один з одним у знижках. Залишається тільки стежити за акціями та термінами придатності здешевлених продуктів. Ангеліна Морозова, Єгор Логинов, Олександр Стасишин, Олександр Скиба. Деталі. Хаотичної торговлі на новорічні свята не буде. Цього року у місті планують відкрити 5 офіційних майданчиків. Там облаштують будиночки та намети. Підприємцям пропонують заздалегідь укласти договори, бо кількість місць обмежена.
Найбільший торговий майданчик буде на площі Героїв Майдану біля центральної ялинки. Ще 4 у сквері Героїв, на бульварі Слави, на алеї Пам'яті та житловому масиві Покровському, колишній комунар. Ціни за місячну оренду на будиночки від 16, на намети від 8 тисяч гривень. На центральній ялинці не буде хаотичної торгівлі, тобто не буде ніяких розкладушок. Не будет никаких стульчиков с воткнутыми леденцами, не будет никаких коробочек, не будет ящиков. То есть, соответственно, предприниматели, которые хотят осуществлять торговую деятельность на центральной елке, должны будут заключить договора и, скажем так, пользоваться оборудованным торговым местом. На новорічні та різдвяні свята на Придніпровській дорозі пустять додаткові поїзди. В основному на західний напрямок – Львів, Івано-Франківськ, а також до Києва та Одеси. Ціна квитків на святкові дні, обіцяють залізничники, підвищуватись не буде. Детальна інформація за телефонами, які ви бачите на екрані. Всего было подготовлено к новогодним перевозкам 529 вагонов, в том числе 407 вагонов на высоковольтном отоплении. Все составы дополнительных поездов, они будут приняты комиссионно. Основная задача, которая стоит, будем говорить, перед обслуживающим персоналом, перед дорогой, перед Филич, перед ПАТУЗ, это обеспечить безопасность движения поездов, обеспечить безопасность пассажиров. Населення Дніпра збільшилось на 9 тисяч чоловік за останні 11 місяців. В основному це дівчата і хлопчики близько 3,5 кілограмів і 52 сантиметрів на зріст. Серед новоспечених матусь і журналіст Детали Інга Лучкіна. Вона народила хлопчика. Сьогодні їх виписали з пологового. Привітати родину приїхала і наша знімальна група. Ура! Поздравляем! Этот год менее урожайный, чем прошлый год, потому что в прошлом году было где-то 3 500 родов за год. Сейчас приблизительно где-то мы выходим на 3 000. Такие детали маємо на вівторок. Більше новин на сайте 34.ua. Дякую, что с нами, и до встречи!